Найгарячіше, навіть найпекельніше зараз на Луганському напрямку. Росіяни не покидають надії взяти у кліщі Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Це два центральні міста Луганської області. Ось ви їх бачите на екрані. Скоро вже два тижні, як вони пруть і пруть у цьому напрямку, множачи свої війська та техніку на нуль. Під час війни, погодьтеся, дні минають доволі схоже. Здається, що все, що відбувається, є дуже поганим затягнутим сном. Але при цьому дуже важливо заглядати назад і робити висновки. До чого це все я веду? Пригадайте, якими були плани Путіна і як вони змінювалися з 24 лютого. Спершу він хотів зайняти всю лівобережну Україну. Росіяни розглядали варіанти величезних окупаційних кліщів, в які потрапив би Харків з півночі, а з півдня – Запоріжжя. А замкнутися навала мала аж у Дніпрі. Ага, замкнулися. Навічно. Тисячі окупантів. У квітні ж травні, у цей час підготовки та у ході початку так званої великої битви за Донбас, окупанти багато надій покладали на рух з боку Ізюма, з Харківської області. Теж обламалися. Тепер же плани звузилися до мінімуму – оточення Сєвєродонецька. Але погодьтеся, для нас, українців, які переживають за кожного свого громадянина, від цього особливо і не легше. Тому проаналізуємо Сєвєродонецький напрям детальніше. Лінією фронту під Сєвєродонецьком є річка Сіверський Донець. Ось вона якраз проходить смугою між червоною зоною. Це окупаційна зона, де зараз перебувають рашисти, і те, що світле, це територія, яку контролюють Збройні сили України. Так ось тут проходить Сіверський Донець. Форсувати водойми завжди складно. Тим паче, що на тих позиціях Збройні сили України вже мають суперуспішну артилерію у вигляді натівських гаубиць, які влучають точно в ціль. І тим паче, що нашій розвідці було відомо про плани окупантів форсувати Сіверський Донець. Розповім вам історію одного українського військового. Про нього відомо, що звати його Максим, і він є інженером, який служить зараз на Донбасі. І ви його бачите на фотографії. Максим в одному із своїх блогів в інтернеті розповів, як готувалася операція по знищенню рашистської техніки. 7 травня він разом із розвідниками був направлений на річку для дослідження, в яких місцях росіяни можуть її штурмувати. Виявив, що найкраще підходить Білогорівка. Ось вона є, зовсім поруч із Лисичанськом та Сєвєродонецьком. Там інженер Максим використав далекомір, щоб визначити, що річка має ширину 80 метрів, тому росіянам знадобиться 8 частин понтонів по 10 метрів, щоб дістатися до іншого берега. З огляду на сильну течію Сіверського Донця Максим зробив висновок, що для побудови переправи рашистам знадобляться моторні човни. І це був дуже, як виявилося, важливий висновок. Адже видимість у цьому районі була поганою, бо росіяни підпалили поля і ліси, а ще й кидали багато димових шашок. Крім того, був туман. Тож бійці на передових позиціях повинні були почути звук двигуна човна. І рано вранці, 8 травня, вони його почули. Саме в тому місці, яке і вказав Максим. По окупантам спрацювала і наша артилерія, і авіація. Більшої битви, за словами військовослужбовця, він не бачив у житті. При форсуванні річки Сіверський Донець окупанти втратили щонайменше 2 батальйонні групи техніки. За чутками, це до 250 одиниць та ще й 1500 солдатів. Але це лише чутки, офіційного підтвердження наразі немає. Це просто шалені втрати. Але мокшани все ж продовжують лізти, як дика орда. Послухайте, що сказав у свіжому інтерв'ю очільник Луганщини Сергій Гайдай. За півтори доби нарахували більше 2500 одиниць. Вони проходили саме в районі там Навайдара, Старобільська, Сватова. Більше 2500. Я думаю, що вони розділять групування своє і частину кинуть косування все ж таки річки Сіверський Донець. Частина піде на штурми, прорив в напрямку з Попасної в бік траси Лисичанськ-Бахмут. І частина буде направлена на захоплення міста Сєвєродонецьк. Що ж, продовжуємо стежити за новим витком битви за Донбас. Зокрема, за північю Луганщини, населеними пунктами, де рашисти можуть штурмувати річку і перейти до Серебрянки, Григорівки, Дронівки, Привілля. А особливо стежимо за Білогорівкою та Шипилівкою. Там вони сунуть просто невпинно.